Підготовка до відкриття оздоровчої зміни продовжувалась протягом майже року, оскільки табір дійсно рік не працював і потрібно було виконати певні ремонтні роботи і в першу чергу провести перевірки відповідними органами державного контролю. Тільки після того, як ми отримали відповідні заключення від державної служби, яка раніше називалась санепідслужбою, сьогодні це Держпродспоживслужба, і відповідні висновки від МНС, тільки після цього ми могли завести туди дітей. Тому 9 числа 103 дитини за заявами батьків заїхали до табору «Вікторія». Ми, звичайно, готові запросити засоби масової інформації для того, щоб побачили, в яких умовах сьогодні відпочивають діти. Там було проведено масштабні ремонтні роботи, оновлено меблі, заключено договори на проведення необхідних робіт, які будуть супроводжувати процес оздоровлення дітей. Це і харчування, і пожежна безпека, і забезпечення питною водою тощо, і розважальні заходи, які мають пройти діти протягом всього цього періоду. Наразі діти вже заїхали, вони відпочивають, перевірено пляж, забезпечено пляж Вікторії рятувальником, який там постійно чергує, територію забезпечено охороною. Ми просимо, звичайно, з розумінням ставитись до того, що просто так зайти до території неможливо, оскільки там перебувають діти, але за попередньою домовленістю з керівництвом табору можна відвідати табір «Вікторія». У вівторок, перепрошую, я завершу, ми запрошуємо відвідатись таку екскурсію, щоб побачити всі приміщення, оскільки ми спеціально підготували так план роботи табору, щоб діти могли перебувати на свіжому повітрі і можна зайти до безпосередньо тих приміщень, де діти відпочивають. Вона працювала цілорічно один рік. Переведено було її в такий режим. Наразі все залежатиме від замовлень батьків, тому що табір може приймати дітей цілорічно, кам'яні будівлі для цього всім необхідним забезпеченням. А скільки коштів всього витратили на оновлення Вікторії і скільки саме на пожежну безпеку? Біля 10 мільйонів гривень, це стосується Департаменту освіти та науки, але потрібно уточнити суму, яку витратило управління капітального будівництва. І, до речі, пожежною безпекою також займались фахівці управління капітального будівництва. Департамент освіти може сьогодні заявити, що ми проконтролювали укладення необхідних договорів табором про забезпечення обслуговування систем. І ця сума складає біля 300 тисяч гривень. І скажіть, будь ласка, ще територія, яка зараз під арештом, дерев'яні будиночки, вона якось додатково охороняється і проінформовані діти, що туди лізти не треба? Звичайно, буквально у день заїзду було проведено збори дитячого колективу, який там відпочиває. Дітям повідомили всі правила безпеки, в тому числі при поводженні з вогнем, при відпочинку на воді і про те, що територія, яка огороджена, вона закрита для доступу будь-кого. Одного з охоронців табору ми розташували його місце перебування безпосередньо біля огорожі даної території.